Середньовіччя вулиці Одеської понад залізничними кулями щоліта заростало високими чагарниками. Кожного року витрачалися кошти на їх видалення. Та ще минулої осені міська влада вирішила проблему усунути кардинально. За допомогою новопридбаного бульдозера викорчовували з корінням всі зарості. Також чистили земляний насип, щоб сходила вода з дороги і не руйнувала асфальтобетонне покриття. Залишки рослинності вивезли. Ще комунальнику залишається прибрати звідси трохи викорчуваних коренів, а загалом ділянка вже прогрейдерована і розрівняна. Наразі управління ЖКГ організувало роботи із розчищення ливневої каналізації із залученням техніки комунального підприємства «Водгео». Згодом тут вздовж дороги будуть висаджені липи, а трав'яний покрив, що наросте природнім шляхом, будуть підтримувати у належному стані, просто скошуючи.